Впродовж сьогоднішнього дня ситуація вздовж усієї лінії фронту відносно стабілізувалась. Російсько-терористичні бандформування продовжували обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. Втім, важкого артилерійського озброєння не застосовували. З початку доби, станом на цей час, бойовики понад півтори десятки разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Приазов'ї загарбники з гранатометів різних модифікацій обстрілювали позиції Збройних сил України в районі Широкіного, Водяного, Чермалика, Гнутового та Новотроїцького. А неподалік Лебединського вели вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У південному та східному передмісті Авдіївки бойовики здійснювали обстріли по укріпленнях Збройних сил України з гранатометів та стрілецької зброї. Також на Донецькому напрямку незаконні збройні формування з ручних протитанкових та автоматичних станкових гранатометів відкривали вогонь по наших позиціях в районі Верхньоторецького. На Луганщині бойовики російсько-терористичних військ 82-мм мінометів обстріляли один з опорних пунктів українських захисників біля Новоолександрівки. Це сталося опівдні. Неподалік Кримського бойовики били з автоматичних станкових гранатометів, а біля населеного пункту Нижньотепле – зі стрілецької зброї. Спочатку доби втрат серед українських воїнів не було. Ситуація вздовж усієї лінії розмежування перебуває під повним контролем підрозділів сил антитерористичної операції. Однак, враховуючи досвід вогневої активності проросійських бандформувань, вночі противник може знову активізуватись в темну пору доби. Тож, у разі потреби українські захисники готові дати ворогові гідну відсіч на будь-якій ділянці лінії розмежування.